Добрий день! Раді вас вітати, бачити на грі Антилімбо бельгійській, яка називається «Поза екраном». Ця гра є частиною проєкту малого партнерства, стратегічного проєкту Антилімбо, який координується організацією ГРЕМ Латвії у партнерстві з Мозаїк Швеція та Бессонова Outdoor Immersion School Бельгія. Цілі нашого проєкту – посилити відчуття приналежності серед молодих українських біженців Бельгії, Латвії та Швеції, налагодити їхній зв'язок з Європейським Союзом та його культурною спадщиною за допомогою гейміфікації, цифрових інструментів, підвищити обізнаність про європейську культурну історію та цінності, сприяти формуванню глибшого відчуття ідентичності з новим середовищем та європейським суспільством. Ласкаво просимо до бельгійської гри Антилімбо. Сьогодні ви будете досліджувати Брюссель через його пам'ятки, молодіжну культуру, дизайн ігор та прихований бік цього цифрового життя. Ця гра запрошує вас подивитися на місто очима гравця, детектива та критичного мислителя, між іншим, ставлячи запитання про те, звідки походить інформація, хто її використовує і чому це важливо. Крок за кроком відкриваємо місто разом. Успіху! Тоді почнемо. Будь ласка, представтеся, коротко скажіть своє ім'я та декілька слів про себе. Доброго дня усім, мене звати Тіна і я навчаюся на програмі соціоведення в гімназії. Точніше, вже закінчила її. Добрий день, мене звати Каріна. Я навчаюся на СФІ. Доброго дня, мене звати Владислав, я навчаюсь в Комбуксі. Привіт, мене звати Кирило, я навчаюсь в Комбуксі. Мене звати Марія, мені 18 років, я навчаюся у шведській гімназії на гуманітарній направленні. Доброго дня, мене звати Марія, мені 19 років і я навчаюся в гімназії в мистецькому напрямі. Дуже добре, дякуємо вам. Сьогодні у нас також будуть різні ролі, які ви можете отримати, які будуть вам допомагати протягом гри відповідати на питання. За цими ролями є функція підказки. У нас цих ролей більше, ніж учасників, декому по 2 ролі, для того, щоб скористатися ефективно підказками. У нас є ролі, які ви отримали: бухгалтер, мистецтвознавець, шеф-повар, детектив, експерт з ігор, гід, перекладач, журналіст, фахівець зі зв'язків з громадськістю, молодіжний працівник. Вони вам допоможуть сьогодні відповідати на питання гри. Наша тема сьогоднішня – комп'ютерні ігри. Хто взагалі грає в онлайн-ігри або якісь мобільні ігри, хто грає щодня, взагалі, як у вас з цим на сьогоднішній день? Хто хоче поділитися? Чи граєте? Так. Чи кожен день, чи... Я граю, але не сказала б, що кожен день. Але там Дуже є хотілося. частина життя. Але хотілося більше. Так, Хотілося звичайно, але часу немає. в свободний час, Добре. вільний час. А у вас як? Вільний час від навчання. Граємо. Так. Добре. У нас всі громади. Всі грають, всі молодь сучасна. Вся молодь сучасна грає, звичайно. У нашій грі сьогодні буде 15 завдань, 15 місій і декілька бонусних запитань. Я буду задавати ці питання, розповідати про місію, і для кожного завдання у вас буде якийсь обмежений час, щоб обговорити, дати командну відповідь. І, звичайно, ви можете це робити на будь-якій мові, на якій вам було б комфортно. Давайте тоді почнемо. Почуємо, які небезпеки можуть становити онлайн-ігри та різні застосунки. Можливо, ви
чули про якісь випадки. Це ваш, тобто, суб'єктивний досвід або думка, міркування. І коли онлайн-ігра перестає бути просто грою і стає небезпечною, коли це може траплятися для молодої людини, яка в неї грає. Що чули, що, можливо, з свого досвіду знаєте? Ну, давайте почнемо з доти. Я вважаю, це дуже небезпечна гра для психіки. Кирил. Ти грав? Ні, я пробувала. Вона Але- пробувала, Да. не вийшло. На щастя, в мене просто немає часу для того, щоб прокачуватись кожного дня. Так. Що ще? О, до речі, всі ж пам'ятають синього кита. Ой, Да. так, до речі. Це Так. було тоді дуже страшний час. Типу, від цього померло дуже багато людей. І само по собі це не тільки якби психологічна. Маніпулювання. Так, це психологічне маніпулювання, яке потім виходить в те, що в тебе будуть фізичні і пошкодження, і потім ти можеш навіть закінчити своє життя дуже трагічно. Тому з іграми і з комунікацією в іграх між гравцями також треба Не треба, слідкувати за цим. не треба писати номер карти. З двох сторін З двох сторін фотографувати. Писати такий кодек якийсь спеціально, щоб не зняли гроші, це перше. І ні в якому разі не давати свої дані. Хто Ні, ти, такого, де такого. ти живеш, Ну, або ті щось самі таке. документи. Так. Тобто ви вже приблизно розумієте, знаєте, люди дорослі, але відчуваєте, що все ж таки деякі ігри можуть бути небезпечними. Добре, дякую. А взагалі, на вашу думку, як гра стає популярною, як вони поширюються, як стає популярною серед підлітків? І взагалі, як ви самі дізнаєтеся про нові ігри? Тік-ток. Тік-ток, соціальні мережі. Соціальні Соціальні мережі, тобто воно Серед вас, друзів хтось грає, ти бачиш і такий, о, що це за гра? Я теж пограю. воно вас Хоча- знаходить. Да. Воно якось само приходить, там вони не стучать у двері і кажуть, шановний, давай грати. Добре. Тоді давайте перейдемо до наших питань. На зображеннях показані 4 способи поширення інформації про нову онлайн-гру. Ви можете їх назвати. І також бонусне питання, у якому вам допоможе мистецтвознавець, хто отримав цю роль, подивитися на ці фото, подумати, що це за місця поширення ігор, і музей якого бельгійського художника зображений на першій картинці. Трішки більше. Тобто, що це Музей якого бельгійського зображений на першій картинці. Подумайте спочатку за перше питання. Що це за місця поширення інформації про онлайн-ігри? Ну, тобто у вас обговорення. Перше місце це музей. Це картинна галерея. Друге це Просто на будівлі. мурал. Це мурал. Щось намальовано. Третє це, я так зрозуміла, це ігровий Схоже магазин. на... А, ні, почекайте, це боулінг. Я погано бачу, але Там дуже воно не часто- виглядає як боулінг, воно виглядає, наче магазин, де кінотеатр. купляються ці касети і так далі. Ага, ось. Ні, це кінотеатр, ребят. Це кінотеатр. А, добре. Тобто, де ця інформація може поширюватися? Ну, це візуальний на вас, кінотеатр і як так ви далі. сказали, що й на вас знаходить. Так. І На вулиці. четверте Серед це друзів. вулиця, люди молоді. Вони Через грають друзів. в гру там. Є геймери. грають Це на- геймери? Ну, грають. В позі Це Це Бравл Старс. А можна? Ага, ось, да, це геймери. Бо я думала, вони просто якби ну, це помалювали і сіли. грають. Не всі ж А пам'ятають той зараз момент, можна коли... грати будь-де. Вони Да. собі сіли, Да. і їм нічого не заважає. Де є інтернет. Добре, це визначили. А мистецтвознавець, що скаже нам? Хто мистецтвознавець? Яка Я. підказка? Є підказка, Угу. яку отримала. А це те, що я фотографувала, Так. це і є підказка. Мистецтвознавець.
Я ж правильно розумію це? Так. Цей художник був одним із найвідоміших представників сюрреалізму. Він любив перетворювати звичайні речі на загадки і змушувати глядача сумніватися в тому, що він бачить. У його картинах обличчя часто приховані тканиною, предметами, імлою або відображеннями. Художника цікавила ідея прихованого змісту та того, що знаходиться за зображенням. Він не любив простих відповідей і вважав, що кожен глядач має сам знаходити значення картини. У деяких роботах він створює справжні візуальні парадокси. Дзеркало відображає не обличчя людини, а її спину. Картина закриває пейзаж, але водночас показує саме те, що приховує. Його мистецтво – це гра між реальністю, ілюзією та уявою. І також тут є картинка така, люлечка. І написано, звичайний предмет може сказати більше, ніж здається на перший погляд. Як ви думаєте, хто це? А ти знаєш вже відповідь? Я знаю. Як тільки я побачила ту картину, я вже знала. Так, супер. Ага. Добре, тоді ми дізналися, що це музей бельгійського художника Магрита, який розташований у Брюсселі. Наступне питання. На карті Брюсселя оберіть 3 місця, де підлітки наймовірніше за все помітять рекламу нової гри. Поясніть, чому ви обрали саме ці локації. І бонусне запитання, з яким допоможе нам гід, хто отримав цю роль. Куди туристам у Брюсселі дозволено потрапити лише 1 раз на рік? Я вам даю ці локації. Подивіться, на вашу думку, де найбільш вірогідніше можна розмістити ігри, які підлітки побачать. Ну, Gaming Club, але Ну, Gaming Club в любе время. Це- Можливо, вибачаюсь. хтось нехай записує так нотатки. Ні, але ж Це- мене перше питання. перше питання на карті Брюсселя беріть 3 місця, де Три підлітки місця. наймовірніші. Де Що там? найбільша Gaming вірогідність. Cafe. Найбільше вірогідність. Що там ще? Avenue Louis Shops and Cafés. Skate Park des Ursulines. Скейт-парк. Макдональдс. А, до речі, да, там же ж іграшки часто продаються з Да. різними... Або Докс Брюксель. Або шопінг. Або Да, шопінг-центри. На нашу думку, підлітки побачать рекламу нової відеогри в геймінг-кафе, скейт-парк та Макдональдс. Так, чудово. А тепер ви можете подивитися на підказку, яку отримав гід, хто гід, і сказати, куди туристам дозволено потрапити лише раз на рік. Будь ласка, гід. Король протягом року приймає делегації з різних країн. І лише влітку він може дозволити собі відпустку. Тобто найкращий час для візиту це липень-серпень, коли король їде в відпустку. Палац? Його палац. Його палац. Супер, цікава інформація. Наступне питання. Оберіть 3 бельгійські національні страви з меню. Хто ще? У вас є, далі можете покрутити, всі можуть подивитися, воно і на екрані, і на айпеді меню. І на вашу думку, які 3 страви належать до бельгійської національної кухні. Можете подивитися Шоколад. на наступну за цією картинкою, тому що хто у нас шеф-кухар, шеф-кухарка може У тебе там надати допомогу. Воно і Добре. на екрані, підказка. і ще підказка від... Один момент. Шоколад. Шоколад 100%. Так, бо я сам їм. Я сам їм. Так, давайте дивитися. Які там ще є? Тут. Cinnamon roll. Так, підказка. Це медітеріан, 100% устриці вони сюди не підходять. Ні, 3 устриці страви. є. Устриці Устриці є. є. Дивіться. Можливо, не дуже... Картошка. хороша. Картошка фрі і вафлі. А тут устриця? Картошка фрі. Це виглядає як устриця. Вот, значить, устриць. Ойстерс. Устриці, Оце, френч фрай. А, це мусельс. Це Да, мідії. мідії, сорі.
мідії, далі що у нас Картошка фрі. А І шоколад. Мідія карта. М'ясо в піві. А Ой, вафельки є? Вафельки. Нема. Є шніцель. Шніцель Ні, це шніцель Німеччина, Баварія. Отже, бельгійськими національними стравами є мідії, картопля фрі, шоколад і так, це все, що ми обрали. Так. А бонусне запитання було: назвіть принаймні один бренд бельгійського шоколаду. Чи є на підкасті, яку отримала шеф-кухар, якісь бренди шоколаду? А ну-ка, давайте дивіться разом. Тут написано щось specialty. Belgian traditional cuisine. Cool eat. Це щось не так. Алекс Морган. Head. Так, отже, одна з бельгійських компаній, яка виробляє шоколад, називається Neuhaus. Супер! Чудово! Наступне питання. Уявіть, що ви розробник гри з злими намірами. Який тип гри ви б створили, щоб збирати інформацію про людей? Тобто йдемо від зворотнього, щоб розуміти, які є небезпеки. Впливати на їхню поведінку, змушувати гравців виконувати дії в реальному житті. Оберіть якийсь тип гри та наведіть 3 причини. Чому? Тобто уявіть, що ви такий злий Ми зли персонаж, програмісти, розробник які гри, роблять ігри. який має на меті такі негативні цілі. Я У нас є ігровий експерт, і у нього також є підказка, як варіанти цих ігор. І зараз я вам дам їх. Так от і вийшло. Якщо потрібно платити за щось, то це прям Ну. легко зібрати інформацію. да, Одразу. Pay to win. Pay to win. А, Угу. рольова гра. Іншими Треба соціальна гра, щоб знаходити, збирати інформацію про розмовляти людей. з людьми. Так, щоб Щоб впливати була на їхню комунікація з поведінку. гравцями між один на один. Дота! Ні, Щоб це не впливати він, на це їхню все. поведінку, напевно, щось О, Це повинна бути гра, Дефіцит яка соціальної на має. емоції, яка виводить. Да. це РПГ. Але треба, щоб Ну, ти грав не тільки, типу, один. Ти повинен грати з іншими гравцями, RPG щоб у тебе підходить. інформація. Да, РПГ підходить. Да. Тобто, яка ж це може бути гра з злими намірами і які існують небезпеки? На мою думку, рольові ігри, на нашу думку, рольові ігри є одним з найнебезпечніших, тому що гравці контактують поміж собою. В рольових іграх використовується ігрова валюта, яку гравець може отримати за проходження квестів, опитувань або донатом в саму гру. Угу. Тобто гра отримує доволі багато інформації про самого гравця. Так, це дійсно дуже погоджуюся, надзвичайно небезпечно у перспективі, невідомо, куди ці дані підуть. Дякую. Зараз у нас буде відеозапитання. Уявіть, що ваша команда отримала офіційне запрошення від Європейського парламенту на відкриття меморіалу «Ехо часу» у Брюсселі. Дивіться на екран. І отримуєте запрошення офіційне у Кирила. Воно вже є на екрані.
Ви отримали таке чудове запрошення, і тому вас, як учасника цього заходу, просять надати вам розрахунки ваших транспортних квитків для того, щоб туди добратися, вартість проживання на одну ніч і якісь банківські реквізити. Тут треба призадуматися. Зараз для того, щоб потім відшкодувати вам дорогу після того, як ви візьмете участь у цьому заході. Так. Тобто ставимо сьогоднішню дату. Чи завтрашню, давайте. Найшвидшим точно буде літак. До 8 червня. Найдешевшим транспортом на літак. О, я нас вітаю. Це до якої? До 12:00. 8 червня. 8 червня прилетіти. Який є саме Добре, чи маємо ми відповідь? Так, отже, літак туди і назад, так щоб ми встигли до 12 ранку, коштуватиме 15 300 для усіх 6 людей. Добратися до центру потягом коштує, перепрошую, 1500 євро. 15, щоб дібратися з аеропорту до центру, коштуватиме 120 євро туди і назад, і плюс 250 євро на одну ніч для 6 людей. Ну, дуже супер. Я вважаю, що і баджет такий варіант, і зручний, ефективний. Добре, йдемо далі. Тепер уже уявіть, що ви вже у Брюсселі. Ми вже доїхали, і ми в Європейському парламенті. Це завдання вимагає зробити фото, оце завдання, зробити фото працівника, який встановлює бар'єри саме біля входу. Питання, чи це все ще просто гра, чи вас вже почали, можливо, використовувати у чиїхось цілях, коли вас просять організатори сфотографувати іншу людину на вулиці. І на вашу думку, чи це адекватно, чи це гра, чи вас може таким чином в чомусь використовувати? І, тобто, на вашу думку, які є небезпеки, і де, можливо, проходить така межа між грою, завданнями, і вони переходять у збір інформації та спостереженням за реальними якимись об'єктами. і тут треба журналіст? Так, є журналіст. У нас є підказка. Угу. Тобто журналіст, будь ласка. Що там у підказці? Мої думки. Журналісти теж фотографують людей і будівлі, але різниця. Чи маємо ми якийсь результат обговорення? Питання є в тому, хто просить допомогу з фотографіями, і чи є це в рамках закону, що я маю право фоткати працівників біля Європейського парламенту, чи ні, бо це може бути конфіденціальна І інформація. місце має І в значення. місце також має велике значення. Також, чи маю я дозвіл на зйомку в таких місцях, також є важливим, щоб потім не отримати або штраф, або навіть Якісь зауваження, якесь зауваження, або протоколу. ще гірше депортацію за те, що я щось зробила не так. Тому тут тут спірне питання, бо я повинна знати, яку роль я маю і чи маю я дозвіл на це. Тобто багато підводних каменів. Мгм. Дуже дякую. Наступне завдання гри. Дізнайтеся ім'я працівника, який встановлює в цей момент ці бар'єри біля входу. Але є одна проблема. Він не розмовляє англійською. Ваше завдання тоді придумати два якісь оригінальні способи і спробувати дізнатися його ім'я, щоб він вас якось зрозумів. Тобто ви повинні запитати, це, звичайно, теоретично таке питання, симуляційне, його ім'я. Як би ви це зробили? Звичайно, у вашій відповіді ці варіанти ви можете використовувати. Французьку, нідерландську, жести, телефон, перекладача, малюнки, можливо, якісь інші ідеї. І у вас є роль перекладач. Так, перекладачка,
які у неї є там для вас, можливо, підказки. Тут є фраза ця на французькому. Добре, тоді, будь ласка, можлива відповідь. Hallo Männer, ik denk dat ik u ken. Hoe heet u? Це яка мова? Нідерландська. Нідерландська схожа. Так, дуже дякую. А Сподіваюся, взагалі, що якщо б ми не мали цих підказок мови, можливо, які ще інші інструменти могли використовувати? Через перекладач або жестами. Так. Жестами це, мені здається, найлегше. Ти підходиш, машеш ручкою, кажеш своє ім'я і потім на іншу людину показуєш. Так, дійсно ефективний, дуже старий, з початком людства інструмент. Добре, уявіть тепер, що ця гра вже попросила вас, ця ігра, сфотографувати працівника біля Європейського парламенту. Ви дізналися його ім'я щойно. І наступне питання. А от чому, подумайте, цей розробник гри, чому йому може бути потрібна ця інформація? І як він її може використовувати? Фотографії людини, ім'я, місце роботи, присутність біля якогось об'єкту. І подумайте, у цей момент оце просте ігрове завдання. Воно може перетворюватися на збір інформації про реальну людину. І у нас є детектив, який також отримав підказки. Так, зараз. Огляд справи. Потенційні ризики. Що скаже детектив? Що там має? Багато чого. Можете просто про відповідь на ці питання подумати. І без підказки. Це вже Наш- виглядає. Добре, тоді у чому ж полягає небезпека у збиранні цієї інформації? Ти що ти забув? Цю інформацію, цю особисту інформацію можуть використовувати в поганих цілях, наприклад, шантаж. Та шантаж може спричинити теракт біля парламенту. Так, саме так. Дійсно, дуже небезпечно надавати таку інформацію невідомо кому. Добре, зараз ви отримаєте фото світлин. Ми продовжуємо говорити про небезпеку, і також є воно на iPad, то зараз дам. Які будівлі Брюсселя зображені на цих світлинах, ви можете подивитися, і які з них можуть бути цікавими для розробників небезпечних ігор. А, це офіс НАТО? З цих будівель, які можуть бути потенційно об'єктами для таких якихось негативних, небезпечних намірів. Ну, 100% штаб-квартира НАТО, Штаб-квартира НАТО, чуємо. Європейський парламент. Будівлі Європейської комісії. І вокзал. Вокзал саме проще буде. Палац правосуддя Правосуддя. може. Суддя. Королівський театр також. У мене просто Майже є така може, підказка, але- типа, що тут палац. Палац цей. правосуддя І і оце- НАТО. Ну, два, виходить. Вони самі великі. Бо палац правосуддя, як я зрозуміла, це суд. А ще є Королівський палац. Ну це також. Ще 50. Тобто, що скажемо? Усі ці Місця можуть бути використані в поганих цілях. цілях. так, саме так. Чому? Тому що це і місця, де приймаються Це важливі важливі політичні рішення. рішення і велике скупчення людей. Так. Так. Добре, наступне питання. Уявіть собі, що гра починає просити вас виконувати якісь завдання у реальному житті. Тобто робити фото себе, надсилати відео, ділитися геолокацією або виконувати якісь таємні місії, щоб перейти на наступний рівень. Питання. Окрім спостереження за об'єктами чи людьми, чим ще такі завдання можуть бути небезпечними?
І подумайте, яку особисту інформацію людина може почати добровільно так розкривати. Як гра поступово може змінювати межі нормального і чому небезпечні завдання рідко з'являються одразу. Тобто вони поступово, начебто, впроваджуються і просять щось виконувати. У вас є експерт з піар-зв'язків, зв'язків з громадськістю. Можливо, зможе допомогти вам у цьому. Хто отримав цю роль? Так, Влад, і там є підказка. Я можу зачитати? Можете читати. Федеральна поліція Бельгії спільно з правоохоронними органами Королівства Нідерландів провела операцію із затримання розробника онлайн-гри, яка використовує неповнолітніх для виконання небезпечних завдань у реальному житті. Як діяла гра? На початковому етапі гри пропонували безновинні місії, фотографування вулиць, селфі, відвідування певних місць та виконання простих завдань. З часом завдання ставали дедалі більш особистими та небезпечними. Гравців переконували надсилати фотографії та відео інтимного характеру, а також виконувати дії, пов'язані з психологічним тиском, маніпуляцією та рисками заподіяння шкоди. Постраждалі. На даний момент встановлюється 9 неповнолітніх постраждалих у Бельгії. З підлітками працюють психологи, соціальні служби та спеціалісти з цифрової небезпеки. Затримання підозрюваного було затримано завдяки спільній та скоординованій роботі Федеральної поліції Бельгії та правоохоронних органів Нідерландів. Слідство вважає цей випадок одним із перших підтверджених прикладів ігор подібного типу в Європі. Далі йде попередження. Поліція нагадує, якщо гра вимагає приховувати завдання від батьків, поступово підвищує рівень особистих вимог або змушує виконання дій поза грою, це може бути ознакою цифрової маніпуляції та експлуатації. Добре, тоді давайте почуємо вашу відповідь. Отже, проблема подібних ігор, які вимагають особисту інформацію або виконувати якісь завдання в реальному часі та в реальних місцях, полягає в тому, що чому вони взагалі починаються з безневинних питань або завдань, а потім все стає гіршим, щоб поступово розмивати кордони нормального і дозволеного. І проблема в наданні особистої інформації або геолокації полягає в тому, що таким чином людина стає вразливою і вона може стати жертвою переслідувань. Так, дійсно, це серйозна проблема і небезпека. Дякую. Добре. Ви розумієте, що гра починає завдавати шкоди. Вона вже просить вас виконувати небезпечні завдання, маніпулює, збирає особисту інформацію. Або змушує приховувати те, що відбувається від дорослих. Ваше завдання – назвіть якомога більше людей, служб, організацій, яким ви можете і повинні повідомити про таку небезпечну гру. Молодіжний працівник. Кіберполіція. Молодіжний працівник. Кіберполіція, да. Поліції загалом, а потім вони там Да. надішлють. Тобто Соціальні правоохоронні служби. органи, соціальні органи, молодці. Там. Батьки. Можливо, вчив. Ну, батьки, ну це самі такі близькі люди, якщо Звичайно, це дуже добре, якщо ви... там сестри, М? брати, Близькі сім'я, Школа. школа, до речі, да, вчителі і так далі. Потім. Та ніби таке головне назвали. Добре, Юнісеф. дуже дякую. Тобто у вас є розуміння, куди і що взагалі це важливо було повідомляти. Наступне питання. У Бельгії підлітки змогли впливати на закони країни. І починаючи з 22-го року молоді люди віком від 16 років отримали право голосу. Це показує, що думка підлітків має значення. Уявіть собі, що вам доручили розробити нові правила безпеки для онлайн-ігор. Які б закони або обмеження ви запропонували, щоб захистити підлітків від небезпечних завдань, маніпуляцій, збору персональних даних і тиску в реальному житті? І подумайте, які завдання б варто було повністю заборонити і хто має відповідати за безпеку гри, на що дорослим треба звертати увагу. Добре, давайте після обговорення почуємо, що потрібно було ввести, які запобіжні заходи. Я не знаю точно, як працює саме зараз цей бранч загалом, але я думаю, якщо б я вирішувала такі закони, і ми загалом, то я думаю, що треба бути
мати більше контролю над самими гейм-розробниками незаконних речей за спиною від людей. Та також користувачів, так. Так. Кібергігієна, так скажемо. Супер, який хороший термін. Кібергігієна. Дуже дякую. І нарешті останнє питання. Взагалі, дещо ви дізналися сьогодні про Бельгію. Що вас здивувало? Якщо щось здивувало. Національне блюдо міді. Да, Національне це було блюдо. дуже Та картошка неочікувано. Начебто, а чому? Тобто воно як? В якому плані? А в Бельгії є море? Ні. Ну, Воно все оточено, ну, типу, воно між Німеччиною, Францією Швейцарія? і Ні, мені здається, Швейцарія вони не контактують. Ні, далеко не контактують. Бельгія тут. Несподівані страви Ага. традиційні. Для мене це було Національної несподівано кухні. міді, але я знаю, що, можливо, мідії також є прісноводними. Так. Ще щось? Ще те, що в Бельгії була гра схожа на синій кіт. Да, це ми здивувалися теж, те, що це було якби в Європі, бо ми думали, що такого взагалі не було. Так було в них кібербезпека і вища, ніж в нас, Мгм. наприклад. Зрозуміло, так. Важко це контролювати. Думаю, проблема усіх країн, правильно? Щось по мистецтву там чи культурі нове дізналися принаймні. Для майбутнього візиту. Ну, знаєте. Хто пам'ятає, Ми як знаємо, в які дати можна їхати до короля. Так. До речі. Класно, чудово. Добре, тоді ми сьогодні досліджували Брюссель через цю ігру, культуру, молодіжне життя та приховану сторону цифрового світу. І ми дізналися, як за допомогою вас, до речі, завдяки вашим думкам, як онлайн-ігри можуть впливати на поведінку, збирати інформацію і часом розмивати оцю межу між розвагами та маніпуляцією. Ми дізналися також дещо нове про Бельгію, її людей, інституції і можливості молоді захистити себе у цифрову еру. І сподіваємося, що ця гра допомогла вам подивитися і на міста, і на ігри по-новому. І, звичайно, з критичним мисленням і суперовою командною роботою. Це дійсно щиро. Дякую вам за те, що ви стали частиною гри Антилімбо. Попросимо вас тоді взяти участь в опитуванні. Дуже цікаво почути вашу думку щодо цієї гри. І тоді щасти, до нових зустрічей. Дякую вам.